Це є інформаційна війна, вона робить світовий конфлікт. Вона робить нову гібридну війну. І це Україна стала центром, ареною цієї війни. На Україні випробовують психоделічну і військову зброю. З моєї країни зробили криваве шоу на весь світ. Зробив це Путін. Та від цього всього гинуть мої друзі. А в моїх друзів і гинуть їх друзі. Ми всі страждаємо через те, що одна людина боїться втратити владу. Сьогодні вже повстали матері російських солдат. Ви думаєте, на Донбасі перемир'я? Ні. Нема там ніякого перемир'я. Зараз стріляють і вбивають людей ще більше, ніж до перемир'я. Це все спектакль. А за цим спектаклем гинуть люди. Але ми не в кінотеатрі. Це не художнє кіно. Треба навчити світ розділити новини і реальне життя від художнього фільму. Путін продає війну за принципом, як продають напої і блокбастери. І це страшно. Враховані всі рекламні технології, враховані всі інформаційні піар-технології, використані, набрані люди, спеціальні люди, аналітики, набрані так звані тролі, це люди, які працюють в соцмережах. Є спеціальні сценаристи, які сидять і пишуть цілі сценарії заготовки, по яким відбувається війна. Я не думаю, що я говорю щось нове, чого ви не знаєте. Єдине, що до сих пір ми не почали масштабну протидію пропаганді. Використовувати смерті людей, використовувати всю брехню, пропаганду, щоб показувати шоу в Росії. Це найбільший гріх, як на мене. А якщо терористи світу побачать, що такі схеми успішні і почнуть ними користуватися? Створити інформаційний хаос нема проблеми для Путіна. Ви маєте гроші, купуйте собі інформаційний простір і говоріть, що хочете. Як ви знаєте, де правда, де ні? Що ви будете перевіряти, якщо з 6 джерел вам скажуть одну новину? А ви думаєте, Путіну проблема забезпечити одну тезу з 6 джерел? Ми вивчили ідеологічний квадрат путінської пропаганди. Ми сприймаємо негативні образи і позитивні образи. В безсвідомому знаходите больові крапки, обираєте все, що ненавидить бувше пострадянський простір, все, що ненавидить бувше пострадянський простір, фашизм. Фашизмас. Берете конкретну подію, наприклад, Майдан, Україна, і працюєте асоціативно за допомогою конкретних меседжів. Берете основну ідею, берете 4 ключових аргумента, тобто берете ідею, яку ви хочете впровадити, і берете 4 аргументи, які хочуть підтримати, які мають підтримати цей меседж. Виходить, як стіл і 4 ніжки. І в кожен сектор наповнюєте. Берете байки, історії, образи. І найстрашніше, що неважливо, правда це чи ні. Кожен з фактів працює на якусь ідею. Таким чином ви отримуєте довір'я. Подається факт, виникає емоція, а потім вкладають брехливий висновок. Створюється продукт, те, про що ми розмовляємо, наші відчуття. І беруться канали розповсюдження інформації. Інтернет, телевізор, сусіди, які розмовляють, клітки в дворі, в транспорті. Так створюються фільми, шоу. Але Путін так створює війну. Путін вбиває моїх друзів за допомогою до пропаганди. Тому я, як співачка, змушена сьогодні говорити про пропаганду. Мене дуже змучує вникати в весь цей негатив. Я є дуже світла і позитивна людина. І я є дуже оптимістична людина. Я є точно абсолютний антипод Путіна. Тому я відчуваю сили зупинити Путіна. Я розумію, що є ті речі, які неможливо розколоти і роз'єднати. Ми робимо штаб, великий штаб боротьби з пропагандою. Туди мають війти всі міжнародні фахівці. I'm ready, I'm open to work with everybody who wants to stop propaganda. The most dangerous weapon. Дякую, Руслана. Дякую. Thank you.